У нього в розпалі мінітур Україною, а він уже скаржиться на умови. Сергій Лазарєв поплакався на камеру знімальної групи М1 про незручності, з якими йому доводиться стикатися під час гастролей. Дуже складно, заявляє грандіозне якесь красиве шоу, да, приходити і латати якісь місні эти, как они называются, кулисы с дырками. Я не хочу ничего говорить, потому что я обычно начинаю жаловаться на сцены, а потом это раздувают до скандала и говорят, вот, Лазарю не понравилось, что-то это. Нет, все мне нравится, все отлично, но просто тяжело. Тяжело, можно сломать ноги порой. Та, на счастье, шоу Сергія в столиці минуло без травм. Навпаки, співак бадьоро витанцьовував із балетом, а ще не пропустив нагоди засвітити шанувальницям своє тіло. Його коронний номер із киданням штанів викликав шквал емоцій серед фанаток. Мені хотілося таку перчинку ровно на один номер. І то, я раньше два номера выходил в трусах, еще на первой песне я тоже был в трусах, вот, ну, в смысле, в этом блоке. Но это даже не трусы-шорты. Но потом решил сократить до одной песни, потому что, видите, вот, особо впечатлительные, они могут это долго забыть. А от кому-то у вечора було не до шкіряних шортів Лазарєва, так це Ані Лорак. Стомлена після власного концерту, співачка сиділа в залі та час від часу позіхала. Каролина, Ані Лорак прийшла, несмотря на то, що в общем, тоже только дала своє шоу і явно встала, але тим не менее прийшла мене підтримати. Київський концерт лишився позаду, однак гастролі Сергія Лазарєва Україною тривають.